Монахи були зброєні. Дуже сильні, як саме. Сильніші. Ви сильніші, ніж саме. Вони могли практикуватися кожен день. Так. У підніжжі гори Хіейзен розташований синтоїстський храм Хіошітайша, який був заснований близько 2600 років тому під час правління імператора Сужін. Цей храм найголовнішим з 3800 храмів Хіоші, які розташовані по всіх куточках Японії. Окрім того, бог Ояма Кейнокамі, як боронитель держави, був присвячений західному святилищу цього храму під час перенесення столітті з міста Нари до міста Оцу. Потім місце, де заснований цей храм, розташоване у східно-північному ході до столітті Кіото брама демона Кімон. Отже, у цьому храмі моляться за оберігання від зла. І після того, як Сайчо заснував буддійський храм Енрякуджі на горі Хіейзен, синтоїстський храм Хіошітайша як хранителі для Енрякуджі стали глибоко шанувати багато людей. Територію храму мешкає мавпа, яку звуть Масару. Вона символізує Бога, який оберігає від зла та допомагає перемогти. Споруди храму зазнали руйнувань у пожежах через напад Одіновнагі 350 років тому. У саду росте близько 3000 дерев японських клені моміжі. Багато туристів відвідують цей храм осінню, щоб ними помилуватися. Амулет, угу. На якому написано Хіоші. От так. Великий він для машини. Я так хочу з собою носити. Що це? Зберігання зла. Чи мавпу? А мавпа захищає чи допомагає вчитися? Так, це Бог перемоги, удачі і то теж зверхання від зла. Напевно, що
До речі, його звати Масару. Масару? Так, Масару. Масару – це перемога. О! Так. Масару, ось так? Ось це, так. Угу. Так багато мавпи. Мавпочки. Золотих. Звичайно. І теж одна мавпа. Який гарний. Сезони? Угу. Дорогі. 700 єн, мені здається. Так, так, так. А це омікуджі? Дзвіночок. Дзвіночок, так. Хочу я просте омікуджі чи гарне омікуджі? Я візьму гарне, там, угу. Там пише хіосі. Угу. Куди ж? Ага. І треба туди рюкзак? Рюкзак? А я думала передивитися, а може там погане передбачення, то його треба тут прив'язати. Та які чі. Дайкічі! О, дайкічі! Супер! Дайкічі!